уявляєте, Харківському зоопарку уже 120 років. Але він зовсім не схожий на старого поважного дідуся. І свій день народження святкував весело і цікаво. Сьогодні у нашому місті велике і веселе свято – день народження у найстарішому зоопарку України – у Харківському. І ми прийшли його привітати. Харківський зоопарк люблять і малечі, і дорослі. Тож привітати його з днем народження прийшло дуже багато людей. Почалось свято концертом біля найстарішої дерев'яної будівлі на території Звіринця. Уявляєте, більше століття тому у цьому будинку жив перший директор зоопарку. А які були перші животні, які поселились в зоопарку? Це була фауна Харківської області. Це були лані, це були косулі, це були олені, волки, ліси і інші животні. А крім цього, Южно-Русське общество акліматизації хотіло зробити життя крестьян краще. І тому дуже багато було привозної птиці. Це були удивительні породи уток, гусей, кур, которые отсюда раздавались в крестьянские хозяйства и, конечно же, улучшали, потому что крестьяне не могли поверить, что 10 курочек дают не меньше 9 яичек каждый день. Они не могли поверить, что курочка за короткое время может стать такой большой и вкусной. Они не могли поверить, что можно так интенсивно вести сельское хозяйство. Нам дуже пощастило. На 120-му дні народження зоопарку ми вперше почули його гімн, який написали спеціально для цієї події. Виконав його відомий харківський співак Олександр Кварта. Білий дом для всяких риб, звірей, птиць, безпокойна, шумна сім'я. Із лісов, морей і дальніх заграниць в зоопарку собрались друзья. Сюрприз улюбленому зоопарку підготували юнати. Вони більше звикли доглядати за тваринами і досліджувати природу, але з нагоди свята влаштували веселу сценку. До речі, Харківський клуб юнатів на території зоопарку найстарший в Україні. Йому 90 років. Щотижня тут проходять дуже цікаві лекції та конкурси. А хто такі юнати? Юні натуралісти, діти, допомагаючи ухажувати за животними і які їх розслідують. Виїжджаємо іноді на екскурсії, зимою на учет по слідам. Проводимо мелкі роботи. А чому ти вирішила стати юнатом? Мені подобаються животні, і я дуже часто посещаю зоопарк. Мені це приємно, люблю з ними спілкуватися, хотіла узнати їх поближе. Багато гостей прийшло на день народження зоопарку із подарунками. Хтось приніс смаколики для тваринок, а дехто тварин дарував. Проте найбільше пощастило тим, хто мріяв про домашнього улюбленця. Кошенят, рибок та інших звірят розігрували у лотереї. Харківський зоопарк такий великий, уявляєте, його площа понад 20 гектарів. А скільки тут різноманітних звірів, очі розбігаються. Тут кожен відвідувач може знайти собі улюбленця. Я, наприклад, найбільше люблю пернатих – фламінго, жар-птиці, лебеді. Вони такі красиві! З вами дуже познайомитися хотят. Кенгуру, питон і бегемот. Зоопарк відкриє двері для ребят. В гості заходи, чесно.
хочешь пожелать зоопарку? Чтобы зоопарк еще скорее достроил дом для жирафов и много новых животных, чтобы ему подарили. А что вы хотите пожелать зоопарку в день его рождения? Подарок. Чтобы он процветал. Волшебные сказки наедаем, покупаем, веселимся, радуемся, не смущаемся, угощаемся. Доброе утро, Пупитка! Доброе утро, что сидим? Послушай, я куплю тебе все. Маски, краски, вот что там еще. Волшебные сказки нам... Да-да-да, если ты согласишься посидеть полчасика с моим будущим птенчиком. Ну а я тем временем на кордон-мол. Не быть нужно всей семьёю. День народження зоопарку видався дуже цікавим та веселим. Я бажаю зоопарку залишатися таким же красивим та гостинним, та багато-багато нових звірів. Настя Садома, Тіп-Топ новини.